Дніпропетровськ знову накриває снігопадом. Для городян і комунальних служб це справжнє випробування. Опади почалися напередодні ввечері, а вночі на вулиці Космічній вже був перший постраждалий. Водій вантажівки однієї з торговельних мереж не впорався з керуванням і пробив стіну каналізаційного колектора. Про труднощі у засніженому Дніпропетровську дивимось далі. Вночі по вулиці Космічне, недалеко від зупинки громадського транспорту, водій вантажівки при повороті вилетів на узбіччя та проломив стіну цегляної споруди. Водій відбувся за биттям грудної клітини та переломом ноги, та з кабіни вибрався самостійно. Зруйнована будівля, каналізаційний колектор. Наразі комунальні служби працюють над очищенням каналу. Офіційних коментарів від торгівельної мережі не надходило. Про інші серйозні аварії під час негоди в ДАІ поки не повідомляють. Загалом, на думку городян, цього разу комунальники більш-менш впорались з прибиранням доріг від снігу. Кожен рік справляється. В цьому році теж має справитися. Ну, погода просто прекрасна. А по поводу дорог, в принципі, устраивает. То есть хотя бы не скользко. Мы были около железнодорожного вокзала, там, конечно, очень такие большие работы ведутся, все чистят, очень хорошо было пройти. Ну, вот здесь только самый такой участок не очень. Посыпают, я смотрю, дороги ж посыпанные. Вот. И тротуары я тоже смотрю в некоторых местах. Вы знаете, в этом году я смотрю, так более-менее ухаживают за дорогами. Я вот видел, ну, там подметали улицы, там такое вот. Но технику я не видел. Головні дорожні артерії міста не надто засніжені. Помітно, що снігоприбиральна техніка дорогами проїжджала. Біля міськради стоїть трактор з причепом. На вулицях де-не-де можна побачити людей у помаранчевих жилетах з лопатами. Подалі від середмістя вже зовсім інша історія. Снігові кучугури на узбіччі все ж таки заважають руху автівок, роблячи проїжджу частину вужчою вдвічі. Городяни підтверджують, чим далі від центру, тим гірша ситуація. Не убирают у нас, вот, вот и все. Посмотрим. Завтра, послезавтра посмотрим. Все, ну, скользко, мокро, ужасно. Ничего не посыпают, и никто ничего не убирает. Ну, и не столько скользко, сколько ну, растаявший, не убранный снег. И идешь, а я еще и не вижу. Така погода додає роботи і комунальним інспекторам, які слідкують, аби державні та приватні підприємства прибирали прилеглу територію. Перше попередження за порушення може бути в усній формі або у вигляді припису із датою, до якої все має бути виправлено. Якщо не виконується, согласно 152 статті адміністративного кодексу і тих же правил благоустройства міста, составляється адміністративний протокол. Сума штрафу по протоколу, сума штрафу від 850 гривень до 1300. Разом з інспектором одразу ж знаходимо небезпечний відрізок тротуару. Йдемо до ЖЕКа, де робітники й отримують припис терміном виправлення порушень. Один день, а інакше – адмінпротокол і штраф. На посипку закріпленої території. В частності, де от ми проходили, вулиця Чекмарьова, 7. 7, да. Чекмарьова, 7. Ну і рядочком прилягаючі території. Біля одного з торговельних центрів міста прибиральники наполегливо працюють. А от автостоянка засніжена. І це перше попередження. Є пожелання, щоб її теж очистили від снігу. Пожелання будуть виконані, якщо люди будуть соблюдати самі цього. Тому що ми огражуємо. І, пожалуйста, де ограждення? Прийшли, наглую, оборвали, зайняли, грубять, хамять. Як можна убирати сніг, якщо самі ж граждане не соблюдають вот цього? Після виправдань та скарг на людей представник торговельного центру все ж таки погоджується, але назватись відмовляється і підпис на документі не ставить. В течение суток, пожалуйста, уберіть стоянку від снігу. Стоянка буде тут. На сьогодні порушники отримали близько 300 приписів. 90% недоліків виправляють одразу. Тому і до адміністративних протоколів справа не доходить. Скаржитися за недобросовісне прибирання снігу на територіях державних чи приватних підприємств можна до наступних організацій. Если вопрос касается объектов торговли, сферы услуг, телефончик их 732-13-89. Нашего управления 726-60-35. Анастасия Плющова, Евген Хисни, новини 11 каналу.